День Києва в столиці відсвяткували спортивно. Найбільш масова спортивно-благодійна акція в Україні «Пробіг під каштанами» зібрала понад 6 тисяч українців. На виручені кошти організатори закуплять обладнання для Центру дитячої кардіології та кардіохірургії МОЗ України. На старт вийшли кияни та гості міста. Тут і маленькі учасники, і дорослі. Серед українців Києвом пробіглись і бійці АТО з нарощеними кінцівками. Підтримати наших героїв і побачити новітні медичні біотехнології – дії вирішили наші журналісти. На старті легкоатлетичного пробігу українські військові, для деяких з них можливість не те, щоб бігти, а навіть стояти. Величезне досягнення. Їм після важких поранень відновили кістки клітинними технологіями. Андрій отримав поранення у зоні АТО під час обстрілу. Снаряд вцілив 22-річному хлопцеві у ногу. Боєць об'їздив багато лікарень та від медиків всюди чув лише одну відповідь. Де я не перебував, мені лікарі однозначно ніхто нічого не говорив, просто говорили: «Ждемо, подивимося». Я задаю питання, чи результат взагалі буде, там, чи зростеться, не зростеться. Всі говорили: «Ну, ждемо, все». Хлопець намагався навіть не уявляти, що ж буде далі. Хоч військовий був вимушений освоювати милиці, перспектива бути прикутим до ліжка навіювала страх. Після того, коли людина повноцінна і таке трапляється, людина відчуває неповноцінність, відчувається в усьому, вийти, піти кудись, ну, просто прикований на одному місці, можна сказати. А якщо переходиш, то це за допомогою милиці. Відбувається там буквально чи трішки часу і все. Коли лікарі обіцяли хлопцеві життя інваліда, то допомога волонтерів стала ковтком свіжого повітря. Кістки відновили. Тепер атовець упевнено стоїть на своїх двох. Може не лише зробити декілька кроків, а навіть вже намагається бігти хоч трохи. Потрібно вірити, йти до своєї мети і не відчаюватись ніколи. Все буде добре. Усі бійці АТО, які стали учасниками пробігу, мали важкі бойові травми кісток, які зазвичай призводять до інвалідності або навіть ампутацій. Їм вдалося отримати лікування за методикою, що є унікальною та справжньою гордістю України. І застосуванням клітинних технологій. Подібного досвіду немає жодна інноваційна клініка світу. Це дозволило відновити пошкоджені кістки та зберегти функції рук та ніг. Я рад, что они ходят на своих ногах, что они могут работать, что они могут обеспечивать себя, свои семьи и не сидеть на шее у родителей. И она дает хорошие результаты. Ну, вероятнее всего, это медицина будущего. Українські вояки вирішили взяти участь у пробігу, бо кажуть, що хочуть показати іншим, що впадати у відчай не варто. Перебило кістки, вирвало м'язи, сухожилля, нерви, все поперебувало повністю. У мене рука висіла, ну, спасли руку, звісно. Серед бійців, що вирішили стати учасниками спортивної акції, є й ті, які бігати ще не можуть. Їх участь більш символічна. Вони поки прийшли лише підтримати своїх побратимів. Я ж що на операційному періоді, буде потім реабілітація. А от після цього всього я вже буду знати точно. Врачі скажуть, можна мені бігати чи не можна. Тепер бійці кажуть, можуть вільно ходити та навіть бігати. Головне – повноцінно жити в Україні, яку захистили від агресії. Ті, хто не змогли сьогодні подолати всю дистанцію, не впадають у відчай. Кажуть, наступного року обов'язково бігтимуть. Катерина Колган, Максим Салій. Правда тут.